Ну, про шлях від затону ви знаєте. Що, ні? Ну, коротше. Раніше провідники конкретний крюк робили. А я пробив ближчу дорогу. Реально, просто рвонув собі напряму. Туди-сюди. Ну і значить усі шифри щодо проходів через аномалію швиденько викупив. А інформацію провіднику загнав. Ну не за так, ясне діло. То він тепер усіх моєю дорогою водить. Щасти! Ти думаєш, вони його не пристрелять? Одразу, як тільки артефакт візьмуть. Підходь, брате! Бай! Що скажеш? І завтра 100% ще підозріліше буде. Здорово був, брате. Ти щось розказати хотів? Отже, викладай. Легкої дороги. Та ви прямо як діти. Знову дірка. Щасти, не хворій.
що дадуть, де їх жируть задоволені, як ота тварюка. Після що їм скажуть, розроблять, неначе півці. Радісно, підстрібуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким батьюкам буде. Слухаю тебе. Здравствуй. Здорово. Слухаю тебе. Ну, привіт. Ну, я слухаю. Так. Так-так, я слухаю.
Здравствуй. Ти думаєш, вони його не пристрелять? Одразу, як тільки артефакт візьмуть. Не факт. От якщо почнеться стрілянина, пристрелять однозначно. Вчора ще